У зв'язку з введенням воєнного стану закарпатські поліцейські здійснюють контроль на вулицях, перевіряють транспортні засоби та осіб, які в'їжджають до нас з інших областей. Патрульні поліцейські управління патрульної поліції в Закарпатській області несуть службу у посиленому режимі, задіяні додаткові сили та засоби. Звичайно, особовий склад орієнтований на виявлення підозрілих осіб та транспортних засобів. У випадку, якщо патрульні поліцейські під час несення служби таких осіб виявляють або транспортні засоби, вони одразу передають їх у відповідні служби або у інші підрозділи, де з ними далі працюють для з'ясування всіх обставин. Автопатрулі перекривають автодороги та проводять огляд транспортних засобів, особистий огляд, огляд речей, багажу та вантажів. Наразі обстановка є спокійною, закликаємо усіх бути спокійними, дотримуватися вимог чинного законодавства та ставитися з розумінням до великої кількості екіпажів, перевірок. Також розумійте, що це задля безпеки усіх громадян. Патрульні поліцейські, якщо зупиняють будь-який автомобіль або пішохода, вони одразу перше, про що повідомляються, про те, що особа повинна надати для ознайомлення документи. Після цього вони здійснюють перевірку, чи особа не перебуває в розшуку за імовірні різні правопорушення, якщо такі були. Якщо не були, вони здійснюють перевірку, надають рекомендації, як далі діяти, і, звичайно, відпускають людину, яка була тимчасово зупинена для перевірки. Поліцейські закликають жителів та гостей Закарпаття з порозумінням ставитися до тимчасових обмежувальних заходів, не панікувати та довіряти лише офіційним сторінкам та каналам інформації.